вона положить. Розкажіть тоді, кому йде прапор? Прапор йде нашим захисникам славним. Ці ангелочки оберегні дуже для них, які зробили наші дітки. З побажанням, щоб вони поверталися живими і не пошкоджені. Ми вас дуже любимо. Ми з Барселони. Костя, вийшлиш мені пару фото? Вийшлю. Я нічого не фоткаю. Давайте Разом з Оксаною. Дай, пиши, що ти іспанський. Де я? Так. Да. І каталонський. Я думаю, на все-таки серце буде так у середині України. Ну, давай. Можна сказати? Та вже Україна по-українськи не напиє. Україна каталонською. Дві крапочки. Вона, Родріго, ти теж будеш щось писати? Ні. Що, ти не маєш фантазії в голові? Пиши. Давай, пиши по-іспанськи. А нікому написав, дивися. Україна такий. Йому 5 рочків. Пиши. Такий Україна. А на українській такий Україна напишеш? Так. Чим твоя мама з татком займається, що ти не вмієш писати по-українськи? Рома. Що, зайчик? То Роман, кажи Роман, а то я відкликаюся. Все.